Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit 1, time for school. Lesson 2, all about my class. Grammar. Сьогодні зустрілися з вами на уроці граматики. Будемо говорити про об'єктний відмінок особових займенників. Давай з тобою згадаємо, які ж є займенники в англійській мові і що це таке. Ми пам'ятаємо з уроків української мови, що займенник або pronoun, як ми його називаємо в англійській мові, це самостійна частина мови, що вказує на особу, предмети, явища, що вже були згадані, наприклад, в тексті, але не називає їх. Таким чином займенники допомагають уникнути повторень однакових іменників та інших частин мови. В англійській мові існує декілька груп займенників, як і в українській мові. Ми з тобою сьогодні згадаємо особові займенники, та також ми з тобою згадаємо займенник особовий у прямому відмінку, називному відмінку та у об'єктному відмінку. Що ж таке об'єктний відмінок в англійській мові? Це форма займенника, яка може відповідати родовому, давальному, знахідному, орудному та місцевому відмінкам в українській мові. Займенник та іменник в об'єднаному відмінку відповідає на питання кого, кому, ким, чим, що, чому. У реченні займенник в об'єктному відмінку використовується в якості додатка, а також вживається в коротких відповідях, навіть якщо в них займенник є підметом. Наприклад, I'm Bill, I – це особовий займенник на зубному відмінку. You can see me – ти можеш бачити мене. Слово me – це у нас додаток. Це особовий займенник в об'єктному відмінку. You are here. You – це особовий займенник у називному відмінку. I can see you – я можу бачити тебе. Слово you – це займенник, особовий займенник в суб'єктному, в об'єктному відмінку. Далі – he is Tom. He – це слово прикладається як він. Він – Tom. Слово he – це особовий займенник в називному відмінку. I know him, я знаю його. Слово him – це особовий займенник в об'єктному відмінку і вже виступає у реченні він в якості додатка. She is Mary, слово she – підмет. Вона – Mary, слово she – підмет, виражений особовим займенником в називному відмінку. I like her, я люблю її, вона мені подобається. Слово her – це вже особовий займенник в об'єктному відмінку, і в реченні він виступає в якості додатка. It is grey, I don't like it. В даному випадку особовий займенник в називному та в об'єктному відмінках пишуться однаково, але перекладається по-різному. Воно сірого кольору, I don't like it. Воно мені не подобається. We are friends, ми друзі. Слово we – особовий займенник в називному відмінку. Виступає в реченні в якості підмета. You can meet us, ти можеш зустріти нас. Слово us – це особовий займенник в об'єктному відмінку. У реченні має функцію додатка. They are Ron and Pam. Вони Ron та Pam. Слово they – це особовий займенник, який у реченні має функцію підмета, адже він вживається у називному відмінку. I don't know them. Слово them – це займенник, який ми вживаємо у в об'єктному відмінку. І в реченні він має функцію додатка. Давайте з вами повторимо. I – я, me – мене або мені. You – ти або ви. You – тобі, вам. Або тебе, вас. He – він, him – його. She – вона, her – її. It – воно, it – його. We – ми, us – нас. They – вони, them – їх. А тепер детальніше розглянемо це правило на даних прикладах. Read about Bill's class again and write out sentences with the object pronouns. Прочитай знову ж таки про клас Біла з попереднього нашого уроку і випиши речення з об'єктними займенниками. Hi, my name is Bill. Can you see me? Ось перше речення у нас буде ось це. Чи бачиш ти мене? Let me show you my class. Let me, слово me, це і є у нас також
Об'єктний відмінок. There is Tom over there. He is my best friend. Look at him. Look at him. Слово him – це об'єктний відмінок нашого особового займенника. В реченні виступає, як ми бачимо, також додатком. He's got a big dictionary and a pencil in his hands. We always play football together. Other boys watch us when we play. Слово us. Отже, необхідно виписати це речення. Інші хлопчаки дивляться за нами. Слово us – це у нас займенник в об'єктному відмінку. В реченні виступає у якості додатка. Do you have a best friend? Do you play football together? Behind him is Lisa. Також виписуємо це речення через слово him. She's got a big red and green pencil case. Mark, Mary and Bill are very good friends. I often talk to them. Слово them також є у нас особовим займенником в об'єктному відмінку. They have the same t-shirts. And now look at the picture on the wall. It's the symbol of our class. Do you like it? Чи подобається тобі ця картинка? Слово it також є особовим займенником в об'єктному відмінку. У реченні виконує функцію додатка. There is a fish on the cupboard in the corner. It's called Fred. I must go and feed it. Також описуємо це речення. Я маю йти та погодувати рибку. Bye! Бувайте! Отже, ось усі речення, які містять у нас займенники, особові займенники в родному відмінку. В об'єктному відмінку. Але в українській мові правильно ці займенники перекладаються орудним відмінком, родовим відмінком і тому подібне. Тобто усіма непрямими відмінками. Can you see me? Let me show you my class. Look at him. Other boys watch us when we play. Behind him is Lisa. I often talk to them. Do you like it? I must go and feed it. Повертаємося до нашої вправи. Тепер вправа друга, сторіночка 19. Choose the correct pronoun. Оберемо правильний займенник. Або у називному відмінку, або в об'єктному. Don't ask them. They don't know the answer. Був приклад. I don't understand this. Я не розумію цього. Can you help me, please? She is very friendly and everyone likes her. We must get up early. Please wake us up at 7. Can you give Jane and me some ice cream, please? Where is Anna? I can't see her anywhere. Look at them. Поглянь на них. They are wearing school uniforms. He is a very good sportsman. I really like watching him on TV. Вправа третя. Read and fill in the gaps with the correct pronoun. Прочитай та підстав необхідну форму займенника у відповідні пропуски. He's got new felty pants. He uses them to draw. Отже, замість слова pens ми використовуємо слово them, їх. Він використовує їх, аби малювати. 2. We are in the classroom. Ми знаходимося в кімнаті. There are piles of books in front of us. Перед нами знаходяться кипи книжок. She is playing with a ball. Вона грається з м'ячем. She is holding it. In her hands now. Вона зараз тримає його, тобто замість слова ball ми підставили слово it у своїх руках. Другу частину нашого заняття з граматики давай присвятимо повторенню дієслова to have у present simple. У стверджувальному реченні слово to have перекладається як, і в принципі в заперечному, в питальному, як мати, коли щось комусь належить. У стверджувальному реченні після слів I, you, we, they та осіб, які вони позначають, ми використовуємо have got в якості мати. Для he, she, it have got змінюється на has got вираз. Наприклад, I have got a cat, she has got a cat. Дуже часто у нас have got, has got скорочено пишуться з підмітом у реченні. Наприклад, I've got, he's got, she's got. Негатив – заперечне речення. Аби поставити заперечення до виразу have got, нам необхідно до have та has додати заперечну частку not. I have not got a dog. Разом пишеться haven't got. You haven't got a dog.
We haven't got a dog. They haven't got a dog. He hasn't got a dog. She hasn't got a dog. It hasn't got a dog. У питальному реченні have та has ми маємо винести перед підметом. Have I got a cat? Yes, I have. І короткі відповіді. Have you got a cat? Have we got a cat? Have they got a cat? Yes, I have. Yes, you have. Yes, we have. Yes, they have. Короткі заперечні відповіді. No, I haven't. No, you haven't. No, we haven't. No, they haven't. Якщо ми говоримо про питальне речення для третьої особи однини, то ми виносимо на перше місце has. Has he got a cat? Чи є у нього кіт? Yes, he has. Або no, he hasn't. Has she got a cat? Yes, she has. No, she hasn't. Has it got a cat? Чи є у нього кіт? У третьої особи однини середнього роду. Yes, it has. Or no, it hasn't. А зараз давай з тобою закріпимо використання have got, has got у реченнях. One. Marta has got a parrot. Використовуємо has got, тому що Marta це третя особа однини. Bill and Dan have got pets at home. У Біла і Дена є домашні тварини вдома. My mom has got long hair. У матусі довге волосся. I have got a computer in my room. У моїй кімнаті є комп'ютер. My grandparents have got a house. У моїх дідуся і бабусі є будинок. Вправа п'ята. Make five sentences about David's class. Необхідно утворити 5 речень про клас Девіда. They are pen friends. Вони друзі по переписці. David has got red hair. У Девіда волосся. Якого кольору, пам'ятаєш? Правильно, рудого. Adam isn't 10 and a half. Адаму не 10 з половиною. They haven't got pen friends. У них немає друзів по переписці. David is a friend. David – товариш. Ну і здається, Adam is a computer wizard. Adam дуже гарно розуміється на саме комп'ютерах. Окей. Now let's do exercise 6. Fill in gaps with have or has, then answer the questions. Необхідно підставити у пропуски відповідні допоміжні дієслова наші have, has, форму нашого слова have got. Have you got a best friend? Чи є у тебе найкращий товариш? Варіанти відповіді, звичайно, yes, I have, або no, I haven't. Has your mom got straight hair? У твоєї матусі пряме волосся? Yes, she has, or no, she hasn't. Have your parents got two children? Чи є у твоїх батьків двоє дітей? Yes, they got. No, they haven't got. Четверте. Has your friend got a dog? Чи є у твого товариша пес? Yes, he has, або she has, or no, he hasn't, she hasn't. And the last one. Have your grandparents got many grandchildren? Чи мають твої бабуся і дідусь багато онуків? Yes, they have. No, they haven't. Сьогодні на уроці граматики ми зговорили з тобою про займенники. Про займенники, особові займенники у називному відмінку та в об'єктному відмінку. Також ми повторили вже знайому тобі тему з попередніх уроків початкової школи, як змінюється дієслово to have у present simple, у стверджувальному реченні, у заперечному реченні та в питальному реченнях. That's all for today. Thank you for your attention. See you next time. Побачимося на наступному уроці. Goodbye.